Вітаю глядачів телеканалу UA Тернопіль та слухачів Українського радіо Тернопіль. В ефірі програма «Виборчий округ. Співбесіда». Ми продовжуємо вас знайомити із кандидатами-мажоритарниками від 166 округу, аби 21 липня ви зробили максимально свідомий вибір. Ми на сьогоднішній ефір запросили наступну четвірку в списку ЦВК, а це Олег Вітвіцький, Ігор Сополь, Микола Люшняк та Василь Сеник. Як бачите, поряд зі мною стоїть лише Олег Вітвіцький, решту кандидатів з різних причин не прийшли на сьогоднішній ефір. Так чи інакше, ми сьогодні інформацію, яку про них підготували, вам покажемо. І розпочнемо ми із першого блоку – це знайомство з кандидатами. Я пропоную зараз переглянути інформацію спершу про округ, а тоді ми перейдемо вже до знайомства. До одномандатного виборчого округу номер 166 із центром у Теребовлі входить 4 райони – Бучацький, Гусятинський, Монастириський та Теребовлянський. Орієнтована кількість виборців – 175,5 тисяч осіб. На виборах в 2014 році переможцем округу став Микола Люшняк від блоку Петра Порошенка. Цьогоріч за перемогу змагається 10 кандидатів, в тому числі і діючий представник. Олеже Івановичу, у вас буде хвилина на саму презентацію, але спершу ми покажемо біографічну довідку про вас нашим глядачам. Дивимось. Вітвіцький Олег Іванович. Народився 10 червня 1976 року в селі Застіноче Теребовлянського району Тернопільської області. Громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Безробітний. Безпартійний. Проживає в селі Застіноче Теребовлянського району Тернопільської області. Судимість відсутня. Суб'єкт висування – політична партія «Голос». Отож, ваша хвилина на самопрезентацію. Чому ви пішли у Верховну Раду, з якою метою? Всіх вітаю, доброго дня. Дякую щиро за запрошення. І перед тим, як сказати 30 секунд, чому я йду в Верховну Раду, хочу сказати, чому я прийшов на Тернопіль.UA, тому що запросили мене до дебатів, і я людина, яка ніколи не закривається від публічних дискусій, і з задоволенням прийняв запрошення на участь саме в такому форматі. На жаль, мої конкуренти не з'явилися, тому для мене це ознака того, що вони не є відкритими опонентами, вони, напевне, щось приховують або щось бояться говорити в прямий етер. А чому я йду в Верховну Раду? Тому що я є відкритим політиком, представником молодої, нової, справжньої команди «Голосу». І тому що в мене є план змін для України і конкретно для мого округу, міста, районів Теребовлянського, Бучацького, Монастириського та Гусятинського. І хочу наголосити, зробити маленьку правочку, що моє рідне село наголос Застіноче. Тому Дякую. Все інше в моїй біографії абсолютно вірно. Я пропоную зараз переглянути ще і біографічні довідки наших кандидатів, які не з'явилися на ефір. Люшняк Микола Володимирович. Народився 8 лютого 1974 року в місті Бережани Бережанського району Тернопільської області. Громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Народний депутат України. Безпартійний. Проживає в селі Петриків Тернопільського району Тернопільської області. Судимість відсутня. Самовисування. Сеник Василь Васильович. Народився 26 грудня 1962 року в селі Возилів Бучацького району Тернопільської області. Громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Голова Бучацької районної організації Українського товариства мисливців і рибалок, член політичної партії «Радикальна партія» Олега Ляшка. Проживає в селі Трибухівці Бучацького району Тернопільської області. Судимість відсутня. Суб'єкт висування – політична партія «Радикальна партія» Олега Ляшка. Сополь Ігор Михайлович. Народився 16 вересня 1974 року в місті Хоростків Гусятинського району Тернопільської області. Громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Керівник Хоростківського регіонального структурного підрозділу товариства «Агробізнес». Безпартійний. Проживає в місті Хоростків Гусятинського району Тернопільської області. Судимість відсутня. Суб'єкт висування – політична партія «Слуга народу». А ми переходимо до наступного блоку нашої програми. Це бліц для кандидата. Короткі питання, короткі відповіді. Чи ви готові, Олеж Іванович? Готовий. Скільки складає кваліфікована або конституційна більшість у Верховній Раді?
конституційна більшість складає 2/3 від складу депутатів. А це скільки голосів? Ну, якщо брати, що 450 депутатів, то потрібно просто вирахувати з цього 2/3, але це, по-моєму, 300 з чимось голосів. 300 голосів. Так. Який курс гривні до долара закладений у держбюджеті на 2019 рік? Якщо не помиляюся, в межах 30 гривень. 29 гривень 40 копійок за 1 долар. Яка сьогодні вартість споживчого кошика для працездатного українця на місяць? Я можу точно сказати рівень, там, не знаю, мінімальної пенсії або зарплати, але я думаю, що це десь в тих межах, тому те, що люди можуть отримувати від держави, приблизно так, і там 1,5 тисячі гривень, це і може бути вартість цього споживчого кошика в місяць. 1936 гривень. Наш наступний блок – це аналіз передвиборчої програми. Я зараз нагадаю нашим глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, і ви можете також долучатися до нашої дискусії і ставити запитання. Телефон студії 098-49-27-49-9. Ви також цей номер телефону будете бачити на своїх екранах. А зараз ми переходимо до аналізу передвиборчих програм наших кандидатів, які не з'явилися. Я пропоную зараз послухати нашого першого експерта. Це Юлія Ковальчук, представниця громадської організації «Центр ЮАЙ». У програмі радикальної партії, яка висунула Василя Сенника, не представлені позиції щодо виборів і референдумів, устрою і правління, органів правопорядку, антикорупції, екології, охорони здоров'я, культури та туризму. І тому питання до Василя Сенника. Що ваша партія пропонує у сфері охорони здоров'я? Чи ви підтримуєте ви діючу медичну реформу? У програмі партії «Слуга народу», від якої балотується Ігор Супаль, зазначено, що вони втілять курс президента Зеленського у конкретних законопроектах та політичних рішеннях. Проте в програмі партії не йдеться про аграрну політику і землю. Тут зауважу, що в програмі Зеленського перед президентськими виборами було зазначено, що він за запуск прозорого ринку землі. Але це фактично є в повноваженнях парламенту, проте в програмі партії цього не зазначено. Також у програмі партії відсутні позиції щодо міграційної політики, а також молоді та спорту. Питання до Ігоря Сополя, якою буде політика партії щодо внутрішньопереміщених осіб? І питання до Миколи Люшняка. На виборах 2014 року ви балотувалися від партії «Солідарність» і зараз є у фракції «Солідарність». Чому наразі на цих виборах ви йдете самовисуванцем? І до фракції якої з партій ви увійдете в раді проходження до парламенту і чию політику будете підтримувати? На жаль, сьогодні ми не почуємо відповіді на ці запитання, однак маємо ще питання до вас, перш ніж їх задасть Юлія Ковальчук. Питання, яке би я хотіла, відповідь на яке я би хотіла почути від кожного, це скільки вартує ваша передвиборча кампанія, хто її фінансує? Дякую за запитання. Це, напевне, ключ до того, як будуть визначатися виборці, тому що всі ми розуміємо рівень того, що може собі кандидат дозволити на виборах в плані фінансово. Фінансування виборчої кампанії всіх кандидатів-мажоритарників від партії «Голос» відбувається надзвичайно прозоро. Ми, згідно закону, зрештою, це зробили, напевне, всі наші конкуренти, відкрили виборчий фонд кандидата, який наповнюється людьми з нашої команди. Зокрема, в моєму випадку, це прихильники партії «Голос», а також члени Української Галицької партії, яку я свій час очолював на Тернопільщині, тому саме вони є основними донорами моєї передвиборчої програми. Програма буде Загалом на даний момент ми потратили десь до 100 тисяч гривень. Плануємо ще на останніх 10 днів трішки збільшити видатки, але це буде точно не більше, ніж в 2 рази. Добре, я вам дякую за відповідь. Давайте послухаємо ще запитання Юлії Ковальчук. Ми говоримо про програми партії, а не персонально мажоритарників, адже після виборів мажоритарник стане частиною фракції партії, і при формуванні коаліції та голосування за конкретні законопроекти будуть прийматися і враховуватися рішення максимально з програм партії, але точно не з мажоритарників програм. І мажоритарників-самовисуванців в разі проходження до парламенту не зможуть сформувати фракцію партії, у них не буде звести змоги власну політику. Тому, якщо говорити про партію «Голос», від якої кандидується Олег Вітвіцький, то в програмі партії не охоплені питання виборів і референдумів, устрою і правління, органів правопорядку, ведення бізнесу, інфраструктури та транспорту, аграрної політики та землі, екології, пенсії, молоді та спорту та прав людини.
І питання до Олега Вітвіцького. Що ви пропонуєте у сфері аграрної політики та землі? Ви за вільний ринок чи мораторій на продаж землі? Пане Олеже, маєте можливість відповісти? Звісно. Дякую Юлії теж за запитання. Я хочу сказати, що після того, як вона зробила перелік про те, про що в програмі «Голосу» не конкретизовано, може складатися враження, що ми не акцентуємо на це уваги. Але також хочу сказати про ключ до вирішення будь-яких проблем. Чи це бюджетної сфери, чи промисловості, чи аграрної, до якої я зараз повернуся. Це в першу чергу ключовий момент про законопроект про деолігархізацію України. Тобто, коли ми позбудемося олігархів і їх вплив на суспільне життя, тоді ми зможемо вирішувати дуже багато питань щодо різних сфер нашого життя. Якщо... А яким чином ви збираєтесь боротися із олігархами? Виключно в законному режимі, і ми готуємо, наша команда, законопроект, який винесемо першим на розгляд новообраної Верховної Ради, де буде передбачено, перше, справедливі умови для олігархів, тобто для великого бізнесу, корумпованого бізнесу і підприємців середніх і малих. Це буде один із таких ключових кроків. Другий момент – це те, щоб обмежити доступ олігархів до засобів масової інформації, через які вони згодом здобувають свої інформаційні і політичні перемоги. Ви бачите, що зараз відбувається, що фактично лише суспільне є отим суспільним майданчиком, все інше є комерційне в руках олігархів. Тому наш законопроект, про нього можна провести окрему програму, напевне, але ключове – це зменшити вплив олігархів на політику, суспільне життя, інформацію і все інше. Повернемося до ринку інше. Землі. Яке ваше ставлення? Яким чином ми маємо цю проблему вирішити? Я хочу сказати, що ми дуже довго працювали над вивченням цього питання. І однозначно в нас не популістичний підхід, коли окремі політики заявляють про те, що не продамо українську землю. Ми теж проти того, щоб продавати українську землю. Але ми теж також проти того, щоб не запускати прозорий механізм продажу землі, ринку землі, тому що в такий спосіб зараз, що відбувається фактично купівля землі за допомогою різних схем, ми вже маємо відкритий ринок землі. Потрібно надати цьому законодавчу складову, дозволити поетапний процес відкритого ринку землі і продажу землі, але держава має ставити свої чіткі запобіжники, як то земельний банк, як то речі, які будуть лімітувати, не знаю, також можливість великим латифундистським об'єднанням скупляти, іноземним, українським і так далі. Тобто держава має бути регулятором і має бути в процесі земельної реформи ключовий момент – інтерес простого малого українця. Якщо дивитися так на цю справу, коли людина зможе розпоряджатися своєю землею, це і буде справжня реформа. Давайте послухаємо думку ще одного нашого експерта, директора Центру суспільних досліджень «Поліс» Ігоря Процика, і повернемося в студію. Питання до Миколи Люшняка. Скажіть, будь ласка, в своїй програмі ви стверджуєте, що вашими головними завданнями є зосередження зусиль та, зокрема, на реконструкції, будівництві дитячих садків, шкіл, медичних, соціальних, мається на увазі соціально-культурних та фізично-оздоровчих закладів. Чи не вважаєте ви, що саме реконструкція і будівництво відповідно цих соціальних об'єктів, які є в переважній більшості в комунальній власності, все ж таки є більше прямими повноваженнями безпосередньо органів місцевого самоврядування, місцевих органів виконавчої влади, а не безпосередньо народного депутата України. Наступне питання до Василя Сеника. Скажіть, будь ласка, у своїй програмі ви пропонуєте, зокрема, пенсію не менше 6 тисяч гривень і заробітну плату 9 тисяч гривень. Скажіть, будь ласка, за рахунок яких джерел фінансування до державного бюджету ви пропонуєте саме такі суми, відповідно, пенсій, заробітних плат? І, скажіть, будь ласка, протягом якого періоду ви пропонуєте довести до рівня того, про який ви говорите, саме безпосередньо пенсію і заробітну плату? Ну і також, відповідно, яким чином ви пропонуєте для яких категорій громадян щодо пенсії, відповідно, встановити такий рівень заробітної плати і пенсії?
А питання до Ігоря Сополя. Скажіть, будь ласка, у своїй програмі ви обіцяєте, що в разі обрання вас депутатом ви зобов'язуєтеся внести до Верховної Ради України законопроект щодо розвитку садівництва. Скажіть, будь ласка, що саме ви мали на увазі і які конкретні законодавчі ініціативи ви пропонуєте в даному випадку? На жаль, наші глядачі та слухачі не зможуть почути відповіді на ці питання, адже, нагадую, не з'явилися кандидати у народні депутати до нас сьогодні у прямий ефір. Тому ми переходимо одразу до питання Ігоря Процика, до нашого гостя Олега Вітвіцького. Доброго дня, шановні кандидати в депутати. Є до вас декілька запитань. Перше питання до Олега Вітвіцького. Скажіть, будь ласка, у своїй програмі ви пропонуєте підтримку малого та середнього підприємництва. Скажіть, будь ласка, які саме ваші законодавчі ініціативи щодо підтримки малого та середнього підприємництва і, відповідно, виходячи із повноважень народного депутата України? Тобто, яким чином ви готові займатися підтримкою малого та середнього підприємництва? Давайте тільки обмежимося коротко хвилиною часу. Так. На частину питання, відповіді я вже дав, тобто в першу чергу це обмежити впливи великого капіталу. Другий момент – це підготувати законопроекти, які дозволять зменшити податки, які дозволять робити преференції і певні податкові канікули для молодих підприємців, як це є добра європейська практика, які лише починають і розвивають свій бізнес, і в основному створити рівні правила для всіх. Це є ключ до успіху. А у вашій програмі також зазначено, що ви плануєте відроджувати гусятинські санаторії. Яким чином? Які конкретні ваші шляхи і бачення для цього? Знаєте, справді Гусятинщина – унікальний край, тому що там є медобори, перлина, можна сказати, Тернопілля, де можна розвивати туристичний туризм і влітку, і взимку. І там є унікальна вода гусятинська і санаторії, які, на жаль, вже роками просто законсервовані. Тому є пропозиція створити цілий туристичний кластер, який включатиме і відпочинок, зелений туризм на території медоборів, і також санаторну курортну базу міста Гусятина. Що як депутат ви можете для цього зробити? Як депутат я для цього можу зробити такі правила, в першу чергу, для і можливості для інвесторів, які не будуть боятися заходити із своїми інвестиціями в наші міста і села. Коли буде закон такий, який потім обмежить ризики людей, які готові вкладати кошти в розвиток туризму, економіки і багатьох-багатьох інших сфер. Я вам дякую. Наступний блок нашої програми – виклики округу. Перед вами знаходяться два конверти, в якому зазначені проблеми округу, від якого ви балотуєтесь. Ви маєте можливість зараз вибрати одну і відповісти. Добре. Давайте цю. Проблема Теребовлянської об'їзної дороги. Прошу показати нам відеоматеріал. Це головна вулиця Теребовлі, князя Василька. В кінці вересня 2018 року служба автомобільних доріг на ній зняла бруківку, аби покласти асфальт. Через Теребовлю пролягла міжнародна траса М-19 – Доманове, Ковель, Чернівці, Тереблече. Щоденно важкий транспорт руйнує дорожнє покриття та історичну бруківку в центрі міста. Теребовлянка Оксана Мулик-Стадник розповіла, що разом з окремими містянами протестує проти зняття бруківки. Смисл нам робити в даний момент дорогу, коли ми не маємо об'їзної. Для чого нам робити? Правильно, я тут вже ця дорога, вже я не знаю, скільки там з цими ямами, 8 років, 7 років. Я думаю, і ми, і ще водії, і ще наші люди ще з 2 роки потерплять. Я думаю, що ще потерплять, так? Але ми маємо мати об'їзну. Про вирішення проблеми з об'їзною дорогою Теребовлі говорять досить давно. Ще в 2010 році було заплановано її збудувати. На ділянку протяжністю 32 кілометри виділили трохи більше 350 мільйонів гривень. Пройшло майже 10 років, а об'їзна дорога довкола Теребовлі і далі не завершена. Пане Олеже, яке ви бачите вирішення цієї проблеми? Знаєте, що пані Оксана згадала про окремих містян? То, власне, одним із тих окремих містян був я,
тому що я мешкаю на території Теребовлянської громади в селі Застіноче, в якому я народився. І коли виникли проблеми із тим, що історичну Бруківку намагалися демонтувати і вивезти в невідомому напрямку, я був одним із тих, хто вийшов до влади і запитав, чому так відбувається. Адекватної відповіді ми не отримали, лише про те, що є проект, який замість Бруківки будуть стелити асфальт. І ми поможемо з вами спілкувалися також в прямому етері тоді, коли було загострення ситуації, і ми тоді вже говорили, що тут виходом... Тут проблема, так. Це йдеться про об'їзну, якої досі немає. А тобто, от до, я веду до того, що виходом із цієї проблеми є завершення спорудження об'їзної навколо Теребовлі, яка зніме важкогабаритний транспорт, який руйнує історичну Бруківку і покриття, яка зніме загазовані зруйнування будинків, всього іншого. А ключове, це те, що тоді дорога через Теребовлю, вулиця Князя Василька, центральна, буде належати громаді. І громада буде знати, яким чином собі упорядкувати. А на спорудження об'їзної взяти кошти з державного бюджету, адже на цей рік, і це загальновідомо, є вже в проєкті ремонт дороги Тернопіль, ну, Заліщики, Чернівці, вона якось називається, можливо, трішки довше її назва, але там кошти закладені. І в мене питання до депутатів діючих, до чиновників, чому, передбачаючи капітальний ремонт цієї дороги, не вирішилося питання об'їзної, про що ми їх цілу осінь просили. Просили від громади, просили від громадських активістів, від політичних партій. Тому моє завдання буде в парламенті доповнити цей проект, власне, отою 32-кілометровою ділянкою Теребовлянської об'їзної. Чи можете ви зараз пообіцяти вашим виборцям, що ви доможетеся вирішення цього проблеми? Так, я гарантую, що якщо я стану народним депутатом, Теребовлянська об'їзна буде збудована, тому що це одна з ключових проблем, на які я наголошую у своїй програмі. Я вам дякую. Ми поспілкувалися також із мешканцями 166 округу. Давайте послухаємо, що вони очікують від депутата, якого беруть. Щоб людина могла за свої гроші, за пенсію нормально жити, купити собі все, що потрібно, одітися, отримати дім, хату, заплатити комунальні послуги. Отого нам треба. Я вважаю, що будуть нормальні правила гри, придумані нашими депутатами, майбутніми Верховною Радою. Оцього нам і треба від них. Ну, то, що обіцяли, не зроблять. Всього-навсього, то, що обіцяли, не зроблять. Не, хоч вже не брешуть. Або не обіцяють, я кажу. Хоч не кажуть правду. Що якщо можуть, то ще щось. А то понаобіцюють, а то, а потім. Ми очікуємо від цього депутата, в першу чергу, щоб зробили дороги. Будуть дороги, буде робота, тобто буде промисловість розвиватися, буде інфраструктура покращуватися, буде безперечно і туризм розвиватися, чого для нашої Тернопільщини необхідно. Тобто він повинен працювати для народу, а не для влади, не для влади в першу чергу. Я думаю, що 21 липня, коли ми будемо вибирати депутата нашого, то ми зрозуміємо, що нам потрібно вибрати таку людину, яка повинна бути більше тут, сидіти на місцях, знати всі проблеми. І вибирати людину з народу, для того, щоб вона зрозуміла, чого людям потрібно. Багато є, доріг хочеться, щоб розвинути культуру, хочеться, щоб освіта все ж таки була кращою, ніж вона є на сьогодні. Я вже не кажу за медицину, реформу почали, але виявляється багато-багато нюансів, що в нас є. Хочеться, щоб було чесно, добросовісне тут наше життя. Можете відповісти, мешканці? З вашого дозволу, щодо рівних правил гри. Це є базовий постулат нашої програми, нашої політичної команди. Голос вимагає і точно через нові закони пропише рівні правила для всіх. Великого бізнесу, малого, середнього, медиків, освітян, політиків, тобто суддів, що основне, ми пропонуємо також провести перезавантаження судової гілки влади. Тобто ми пропонуємо, щоб мали всі рівні можливості і розвивалися по своїх здібностях, а не через якісь корупційні схеми. Це є ключове. Щодо доріг,
Був я сьогодні у Копичинцях, розуміють, про що говорять. І коли ми сьогодні спілкувалися про туристичний кластер у Медоборах, я проїхав майже всі ті дороги. Я знаю, в якому вони жахливому стані. Зрештою, не лише там. Це і Золотопотіцька об'єднана територіальна громада. Це напрямок до Коробця від Нижнівського мосту. Це багато-багато інших доріг. І точно я знаю, як цю проблему вирішити. Просто зняти корупційну складову в будівництві доріг. Коли є відкати, коли є заробляння на тих дорогах, коли намагаються по 40 метрів чи по 200 метрів робити дороги, виминаючи тендери і багато-багато інших речей. Це теж прозорі правила, можливість чесної конкуренції. Чому в нас одні і ті самі підрядники обслуговують чи ремонтують дороги? Чому не відбуваються справді прозорі тендери? Ви збираєтесь боротися з проблемою поділення дороги на 40 метрів? Ні, це проводилися такі обхід чинного законодавства, речі, які просто чиновники... Просто законодавство дозволяє. Яким чином іде змінити законодавство, аби воно не дозволяло таких речей? Законодавство не потрібно змінити. Потрібно змінити чиновників, які дозволяють такі абсурдні речі, які використовувалися в тому числі на території нашої області. Зрозуміло. В нас ефірного часу вже зовсім мало залишилося. Останній блок нашої програми – це короткі питання про округ 166, від якого ви балотуєтесь. Отож, скажіть, будь ласка, скільки громад наразі у 166 окрузі? Знаю, що в Теребовлянському районі є 4 громади. Це сама Теребовлянська, звідки я є родом і проживаю, і моя мама там проживає. Золотниківська, Миколинецька і Іванівська. Дуже хороша громада. Є ще 3 райони там. Так, в Гусятинському районі в нас є Копичинецька і Хоростківська громади, де працюють наші команди, є Гримайлівська громада, і знаю, що Вікно зараз претендує на створення громади. В Монастириськах є Коропець-Монастириськ, в Бучацькому районі Бучацької центральної немає, є Золотопотіцька ОТГ і є невеличка ОТГ у Трибухівці. Загалом 14 їх є. Якої громади немає у вашому окрузі? Іванівської, Васильковецької, Заводської чи Гримайлівської? Ну, Заводська – це не наш округ, це Чортківський район. Правильно. І Чортківський... Яка унікальна пам'ятка архітектури національного значення знаходиться у селищі Микулинці? Ну, є там і замок, і є костел. Костел 18 століття. Так. Я вам дуже дякую, що завітали сьогодні до нас на ефір. Нагадаю, сьогодні ми запрошували 4 кандидатів-мажоритарників від 166 округу. На жаль, вони не прийшли до нас у студію. Завтра ми очікуємо побачити Зиновія Холоднюка та Аллу Стечишин. Я вам дякую за цікаву розмову. Глядачам дякую, що були з нами. Зустрінемося, як завжди, на Суспільному. До побачення. Я вам дякую і за запрошення, і за цікаві запитання. Дякую вам. До побачення. Всього доброго.